Доброго вечора усім, хто дивиться «Вісті ТТБ». Спочатку коротко про головне. Сьогодні випускники шкіл взяли участь у зовнішньому незалежному оцінюванні з української мови та літератури. У Тернополі відзначили другу річницю з дня смерті відомого історика, заслуженого діяча мистецтв України Ігоря Герети. Напередодні професійного свята журналістів Тернопільщини привітали представники влади. Сьогодні у селі Скоморохи Бучацького району відбулося виїзне засідання колегії Департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації. Йшлося про завершення посівної кампанії та хід заготівлі кормів у 2013 році. Також говорили про заборгованість і сплату внесків до пенсійного фонду та заборгованість із зарплат заробітної плати на підприємствах і організаціях агропромислового комплексу області. Посівна кампанія завершена. Ми посіяли по сільськогосподарських підприємствах на 4% більше ярих культур, ніж запланували. І до минулого року так само посіяно більше. Це посіви складають 500 тисяч гектарів. Є культури, які ми в зв'язку з специфікою перевершили наші показники планові чи доведені завдання – це кукурудза, соя, а є культури, по яких ми заплановані завдання не виконали, тому що специфіка весни цієї була така, що по суті в перших числах квітня зійшов сніг, а з 12 квітня почалася жара і, по суті, з 12 квітня по 25 чи по 24 травня не було, не випало ні одного дощу. І практично важкість обробітку ґрунту не дозволила і втратою термінів посіву таких культур, як яра пшениця, яра ячмінь, і такою кіркою, яка ніколи в нас не була твердою до 10 сантиметрів, не дозволила нам досіяти оцей і яру пшеницю, і яру ячмінь, і не дозволила нам досіяти цукровий буряк. Через неприйнятий обласний бюджет загострюються соціальні проблеми на Тернопільщині. Працівникам навчальних закладів, які фінансуються з казни області, на зарплату та відпускні необхідно 17 мільйонів гривень. Істотно недофінансовується новостворена служба екстреної медичної допомоги. Перший заступник голови обласної ради Сергій Тарашевський вкотре закликає депутатів прийти на сесію і проголосувати за бюджет. Він також наголосив, що сьогодні в облраді є 67 опозиційних депутатів. Цього достатньо, щоб ухвалити бюджет, стверджує Сергій Тарашевський в інтерв'ю кореспонденту «Вістей ТТБ». Скажіть, будь ласка, ви як фактично сьогодні людина, яка очолює обласну раду і яка спілкується постійно з депутатами, чи ми маємо надію, що це може бути у червні, тобто чи буде прийнятий бюджет? Адже освітяни сьогодні говорять, що крайній термін – це 1 липня. Бо тоді виходить, що ці 13 мільйонів не будуть знайдені. Крайній термін для мене особисто – це був травень, тому що були такі практики попередніх періодів, що бюджет приймався з таким значним запізненням, тому що державний бюджет отримав, був виданий невчасно, і відповідно всі області затрималися з прийняттям бюджету, і за рахунок певних всяких професійних перекидок, резервів, позичок, тих 3 місяці було більш-менш нормальна життєдіяльність областей. Але після травня місяця, а у нас зараз якраз червень, ідуть вже безповоротні процеси. Тобто, якщо зараз освітяни не отримують відпускних та коштів на оздоровлення, вони вже їх відповідно і не отримують. Вони не можуть їх взяти у вересні. Тобто, якщо є надія, що та яма, яка не залатана в червень-липень, вона може бути залатана серпень-вересень, то тут з освітяни зовсім інша картина. І тому я себе відчуваю, скажу відверто, і того не соромлюсь, співучасником певного якогось економічного злочину, чи як би це назвати. І закликаю кожного депутата Тернопільської обласної ради, незалежно від того, від якої політичної сили його обирали, адже обирали людину, і завтра тебе спитає той самий вчитель Іван Петро Маріка,
ти чому залишив мене без відпускних або без допомоги на оздоровлення моєї або моєї дитини. І тому ми повинні докластися зараз всіх сил, нам повинно вистачити розуму для того, щоб зібратися в перших числах червня, я так це називаю, тому що опозиційних депутатів сьогодні з 89 є 2/3. Подивимося склад обласної 67. Ради уважно. Тобто 67 депутатів є повністю по своєму забарвленню, якщо так можна сказати, це є опозиційні депутати. Я не думаю, щоб 2/3 опозиційних депутатів мали би боятися 1/3 провладних депутатів. Я закликаю всіх прийти до сесійної зали, обирати бюджет, підправити його, щоб він був саме такий, як потрібен області, внести свої зміни, внести свої поправки і запустити роботу області в повноцінному форматі. Ви зверталися до депутатів сьогодні, чи депутати до вас, про те, що давайте у червні проведемо сесію? Зараз до мене поступає маса листів від освітян, від працівників культури, музеїв про те, що вони не можуть піти в відпустку, адже їм нема за що виплатити відпускні і матеріальні допомоги на оздоровлення. Я адресую ці листи на профільні комісії Тернопільської обласної ради і також керівникам фракції з метою, що ці питання, як найгостріші сьогодні, будуть обговорюватися саме в фракціях, і керівники фракції зможуть мені підтвердити максимально зручну дату для проведення сесії. Була така ілюзія, що адміністрація зможе зробити якісь, знову ж таки, перетягування по бюджету через бюджетну комісію. Станом на сьогодні вже є чітка відповідь, що цього зробити неможливо. Тому єдиний вихід – це збиратися на сесію. За яких умов сесія може відбутися? Адже ми знаємо, що були певні політичні вимоги, а проблеми у нас соціально-економічні. Ці дві площини, можливо, звести до компромісу? Я думаю, що цілком можливо звести, тому що у нас є велика економічна доцільність збирати сесію обласної ради. І це не є економічна доцільність якоїсь однієї там Тарашевського вигоди, там, чи другого, чи третього депутата обласної ради. Це є потреба області. І для ради нашої, і так не дуже багатої області тими грішми, ми повинні прийняти ці економічні рішення, а політичних мотивів у нас предостатньо. Почнемо від того самого невведення депутатів, продовжимо тим самим 9 травня святкуванням його з забороною символіки радянської і відміною тих рішень сесії. Тобто є цілком достатньо політичних дискусій, які би мали влягтися в певні звернення в масштабах обласного значення. Тобто я рахую і політично, і економічно цілком достатньо аргументів для того, щоб використовувати саме цю платформу, куди нас делегувала громада, і не миритися з тим станом, який зараз є. Із професійним святом, Днем журналіста, представників засобів масової інформації привітали керівники облдержадміністрації, обласної і міської рад. Відзначили і колектив нашої телерадіокомпанії. З урочистостей повернулася Ірина Демчук. Професія журналіста – одна з найцікавіших професій, яка дає змогу бути в центрі подій, зазначив заступник голови обласної державної адміністрації Василь Гецько. Професія журналіста – це більше похоже на покликання. І навіть перша або друга освіта не обов'язково повинна і має бути освітою журналіста. Я хочу сказати, що такі якості, як творчий неспокій, творче натхнення, не вимірюються годинами, які проведені на роботі. Напевно, що як і те, що ваш глибокий аналіз, вмотивована думка, правдива критика, здатні міняти обличчя влади, здатні змінювати управлінські рішення. Про важливість журналістики в сучасному світі мовив перший заступник голови обласної ради Сергій Тарашевський. Що може бути краще, ніж через засоби масової інформації поділитися своєю радістю, своїм досягненням. Ми бачимо ці дитячі очі, ми бачимо ці дорослі очі радості, які себе зустріли на голубому екрані, десь на шпальтах газети або журнала, або в інтернет-виданні зараз дуже прогресивно розвивається саме цей вид журналістики. Тому це дуже така приємна мить, і ми говоримо про те, що сьогодні хочеться більше бачити позитивних рубрик, позитивних різних інформацій. Слова привітань висловив міський голова Тернополя Сергій Надал. Від вашої професійності, від зваженості, виваженості подачі цієї інформації залежить дуже багато, тому що інформація, яку подаєте ви, формує свідомість людей,
формує бачення людей про посадових осіб, про події, заходи, які відбуваються. Журналістика – нелегка та відповідальна справа. День за днем ми створюємо картину нашого буття. Все-таки журналістика здебільшого має жіноче обличчя. По крайній мірі, я так пов'язую свої перші журналістські кроки чомусь жіночим обличчям. Може тому, що наша районна газета «Збаразька», тодішнє колосне життя для мене асоціювалося з жінкою. І я зараз більше займаюся письменницькою діяльністю. Виходять книги. Час від часу, а книга виходить не кожен день. І тому, звичайно ж, займаюся журналістикою. І це, по-перше, газетні публікації. Хотілося все-таки, щоб, розумієте, наша журналістика розвивалася на таких добрих засадах об'єктивізму, правдивості, щоб... Знаєте, є такі моменти, колись було, що реагували на кожну критичну статтю чи критичний матеріал там, чи журналістське розслідування. Зараз практично реакції немає ні з боку влади, ні з боку інших структур. А хотілося все-таки, щоб до журналістики ставилися так по-справжньому. В журналістиці я працюю вже десь 49-го року. В газеті в районі працював, Хременецький, позаштатним кореспондентом Прикарпатської правди працював. Літературним редактором обласного будинку санітарної освіти працював, на ниві сільського господарства працював. Я сам за спеціальністю медичний працівник, закінчив Львівський університет, філологічний факультет. Після цього мене прийняли в спілку журналістів, ну а так творча робота йшла день за днем. Представник Національної ради з питань телебачення і радіомовлення України в Тернопільській області Михайло Зубик вручив нашому колезі, головному редактору телепрограм Ігорю Бенцелу, грамоту Національної ради. Ми вітаємо колегу. 5 червня громадськість згадує відомого краєзнавця, історика Ігоря Герету. Минає 11 років від дня його смерті. Вшанувати пам'ять видатного науковця у заснованому ним Тернопільському інституті національного відродження зібралися ті, хто знали Ігоря Герету – представники влади, громадськості та духовенства. Цей рік у Тернополі проголошено роком Ігоря Герети. Урочистості з нагоди вшанування пам'яті відомого науковця розпочалися із поминальної панахиди, яку відправив сотрудник архікатедрального собору непорочного зачаття Пресвятої Богородиці отець Андрій Янішевський. Слова шани і поваги до видатного нашого земляка звучали з уст тих, хто знав його. Дуже приємно, що сьогодні прийшли ті люди, які не мають амнезії, які не забувають добрих людей. Прийшли, помолилися. Сьогодні це те, чого найбільше потребує Ігор Герета. Про Ігоря Герету із захопленням розповідають його учні. Ми приходили до нього на звичайне спілкування. І ми знали, коли до нього треба йти на спілкування. Ми йшли до нього завжди ввечері. Чому ввечері? Бо в день у нього були цілі черги людей, котрі хотіли говорити з ним про Україну і говорити про те, як змінити ситуацію, як покращити ситуацію в краї, як створити нові і реалізовувати нові ініціативи. Ігор Герета написав понад 120 розвідок і статей в енциклопедіях, збірниках та періодичних вітчизняних і зарубіжних виданнях. Він розпочав створення першого археологічного музею-парку в Чернелеві Руському Тернопільського району. Ігор Герета – видавець більше як 30 книжок Інституту національного відродження. Також він був депутатом Тернопільської обласної ради 1-4 скликань, головою постійної комісії з питань духовності і культури, свободи слова та інформації. Ігор Герета став засновником Тернопільської експериментальної школи мистецтв, яка тепер носить його ім'я. Погода була трошки більше похмурою. В театрі святкували День молоді. І от як сьогодні, я згадую, заходить Богдан Левке, він тоді був мером. І каже, помер Герета. Ну, щось воно не вклалося в голові. І всі почали казати, що то провокація. Такого не може бути. І він посилає людину додому, і через півгодини вона вертається і таки підтверджує той факт. Помер Герета. Ну, як казали тоді, багато слів Богдана Ховорізького, що впала дійсна колона, яка тримала духовність, яка тримала моральність Тернопіля. Але лишився великий спадок його справ. У заході взяли участь і представники влади.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять унікальної людини. Людини, яка є символом національного відродження на Тернопілі, та й не тільки на Тернопілі, а й всій українській державі. Людина, яка володіла унікальним Божим даром творення. Бо в той час було багато борців, багато революціонерів, а людей, які утверджували українську ідею, робили крок за кроком, цю ідею наповнювали реальним змістом, було дуже мало. Гортаєш біографію Ігоря Грети, мимоволі задаєшся собі питанням, хто ж він більше був, чи археологом, чи істориком, краєзнавцем, правозахисником, громадським діячем, літератором. Моя певна думка, що він більше був просвітянином, він займався просвітою та вихованням суспільства. І з глибин історії впроваджував, вмонтовував в свідомість сучасників ті цінності, які мали би слугувати цементуванню нації та її розвитку. В області проходить зовнішнє незалежне оцінювання з української мови. Триватиме ЗНО з цього предмету 2 дні. Сьогодні у тестуваннях взяли участь майже 3600 випускників. Завтра екзамен складатимуть 3720 чоловік. Як проходило тестування, бачили наші кореспонденти. Поки у загальноосвітній школі номер 16 Тернополя тривають останні приготування до зовнішнього незалежного оцінювання, випускники налаштовують себе морально, тамують в собі хвилювання та повторюють вивчене. В принципі, готувалася, впевнена, що багато чого знаю. Ну, час покаже, тим більше бали. Надіюся, що буде все добре, пройде. Ну, хвилювання дуже є. Підтримують майбутніх абітурієнтів батьки. Галина П'янтак приїхала з Бережан. Вона вчитель української мови, тож особисто готувала дочку до іспиту. Ми дуже переживаємо своїх діток і надіємося, що вони нас не підведуть. Це державну мову сьогодні вони здають і хочеться надіятися, що вони її успішно складуть. Моя пропозиція така, знаєте, поглянула так кругом, дивлюся навколо, і я би хотіла таке, це моє бажання, що коли діти здають українську мову, літературу, щоб вони приходили все-таки в національному одязі. Це така моя думка, ми так стоїмо з колегою і таке, ну, хотіли би бачити. Тривало тестування з української мови 3 години. Цього року вперше оголосили технологічну перерву, під час якої виявляли заборонені пристрої. У Тернополі зареєстровано 8 пунктів тестування. Крім того, 3 пункти містяться у Чорткові, 2 у Кременці, 1 у Бучачі. Пильнували за тим, щоб усе минулося без інцидентів, інструктори. Перш за все, це створити добрий психологічний клімат для дітей, які до нас прийшли, тому що ми їх не знаємо, і щоб вони, як то кажуть, спокійно 180 хвилин відпрацювали і написали з добрим результатом відповідь. А також обов'язки – це, щоб правильно прийшло тестування, щоб згідно, відповідно, нашої карти, де вказані всі пункти. Ну і старатися, щоб було комфортно дітям. Результати знов будуть відомі через 15-16 днів після складання тестів. У суботу, 8 червня, відбудеться тестування з іноземних мов. Лептоспіроз – одне з небезпечних захворювань. Хоча фахівці стверджують, що останнім часом випадків цього недугу поменшало. Минулоріч в області зареєстровано 19 випадків лептоспірозу. Цього року з таким діагнозом госпіталізовано 4 хворих. Як уберегтися від недуги – далі у сюжеті. Лептоспіроз – гостре інфекційне захворювання, що проявляється загальною інтоксикацією, гарячкою, ураженням нирок, печінки, серцево-судинної та нервової системи. Джерелом та переносниками є мишовидні гризуни, сільськогосподарські тварини, домашні дикі тварини. Від них заражається людина. Коли люди купаються або вживають воду з відкритих водойм, ще з невідомих джерел, не кип'ячену, в сирому вигляді. Також може реалізовуватися харчовим шляхом, коли люди вживають фрукти та овочі, не помиті, брудні, забруднені сечею гризунів.
Крім того, може бути контактний шлях зараження, це коли в людини на руках чи на інших слизових оболонках є мікротравми чи мікротріщини, і при догляді за свійськими тваринами чи при роботі на земельних участках. Підвищений ризик захворіти на лептоспіроз у працівників великих сільських господарств, зоотехніків та ветеринарів. При підозрах на недугу кров хворих одразу ж відправляють на аналіз у санепідемслужбу. Занепокоєння мають викликати наступні симптоми. Дифдіагностику проводять хворим, у яких, як правило, є такі специфічні синдроми. Це є гарячка нез'ясованої етіології, поява жовтяниці, вираженої загальної слабкості і взагалі на фоні повного здоров'я раптове погіршення самопочуття хворого. Можуть появлятися також м'язові та суглобові болі. І це має насторожувати лікарів загальної практики, і вони з дифдіагностичною метою повинні направляти кров на дослідження, в тому числі і на лептоспіроз. У період літніх канікул перед багатьма батьками постає запитання, як влаштувати дозвілля дитини, поки дорослі на роботі. Літні табори – популярні місця відпочинку для дітей від 6 до 17 років. Чи по кишені вони батькам і як обрати кращий заклад – дивимось у відеоматеріалі. У кімнатах ледь відчутний запах свіжої фарби, вичищена до блиску підлога. На вулиці завершують останні приготування до зустрічі перших відпочиваючих. Табір у селі Скоморохи пам'ятають і батьки юних туристів. Попри поважний вік закладу, тут щороку проводять ремонтні роботи, щоб привітно зустріти відвідувачів. На це витрачають 15-20 тисяч гривень. Для дітей передбачили п'ятиразове харчування. День перебування у цьому таборі вартуватиме для батьків 95 гривень. Це на 5 гривень дорожче, ніж торік. Ціну підняли через здорожчання продуктів харчування. Також на відвідувачів чекатиме насичена програма. Ми возимо дітей до Дуба Щастя, ми возимо дітей жіночі чоловічі сльози, ми возимо дітей до Обзора, Горіхова Поляна. Одноденні походи в нас є на Дністер і на Русинівські водоспади, що діти зранку снідають, йдуть на цілий день, потім вертаються. І возимо дітей в Зарваницю і в Язлівець. Чекають на перших відвідувачів і в оздоровчому комплексі «Лісовий». За кілька днів тут стане гамірно, адже відпочивати приїде 220 дітей. На відміну від попереднього закладу, тут відвідувачі є завжди. Восени, взимку і навесні «Лісовий» відчиняє двері і для дорослих. Відвідувачів приваблять ґрунтовною матеріально-технічною базою. На її оновлення в рік витрачають близько 100 тисяч гривень. Обіцяють, тут дітям сумувати не доведеться. У нас є дуже-дуже багато пішохідних екскурсій. Плюс є всі ігрові майданчики, футбол, волейбол, міні-футбол, настільний теніс, шашки, шахмати. Кожен вечір культурна розважальна програма, жива музика, з якими займаються досвідчені працівники. Зустріти дітей готові усі 12 таборів на території краю. Вони вже отримали дозвільну документацію. Середня вартість путівки – 2300 гривень за 21 день перебування. Ціна варіюється в залежності від умов проживання. Відповідно до норм, оздоровчі заклади поділяють на три категорії. У таборах третьої категорії ціни за день перебування найнижчі. Тим не менш, враховуючи середню заробітну плату в області, можна сказати, що дозволити собі оздоровлення дитини в таборі може не кожна сім'я. Є кілька способів, як її здешевити. Це часткова доплата за рахунок коштів фонду соціального страхування, яка становитиме 43 гривні за один день перебування дитини в оздоровчому закладі і буде фактично десь близько 40% від вартості усієї путівки. Частину можуть доплатити профспілки, якщо батьки працюють на підприємствах, де є профспілка. Ну і, звичайно, є можливість оплати повної вартості путівки, так звані бюджетні путівки, які проплачуються за рахунок обласного бюджету. Це для дітей, які мають категорію дітей-сиріт або позбавлених батьківського піклування, дітей з малозабезпечених багатодітних родин і дітей, які належать до категорії творчих талановитих. Дізнатися, чи можете ви отримати допомогу, можна за телефоном гарячої лінії 23 59 77. Цього року на придбання путівок для дітей пільгових категорій виділили на 500 000 гривень більше, ніж торік. На сьогодні це всі новини. Гарного вам вечора і побачимось у наступних випусках «Вістей ТТБ».